Ще я літаю крупчик, зовсім другим раз почитаю. Розкажете, може там пункт. Обігріва там вже є. На всякий случай, якщо десь хтось провалиться, там буде вірьовка, там буде все, щоб можна побіжати і вхопити, бо то опасно до нього не влежатися. Якісь хоча б примітивні мої кісти. Засоби якісь, щоб Класно, ти сюди! Я ні!